Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Недавно ми з вами заходили в магазин, і там продавцем була 16-річна дівчинка. І я за неї запитую, на кого ти будеш поступати? Вона каже, буду або поліцейським, або прокурором. Я так здивувалася. Ну, каже, в залежності від того, наскільки балів вистачить. Я кажу, ну, а ти не думала просто вийти заміж, народити дітей? Ну, каже, мені тато каже, вчись. А вийти заміж ти завжди встигнеш. Я кажу, а якщо, ну, не секрет, ким твій тато працює. Тато її колись був викладачем, а потім став поліцейським. І практично всі її родичі – це поліцейські. Я кажу, ну, ти зараз продаєш у магазині. Каже, так, це моя тітонька. Я кажу, ну, вона ж не поліцейський, дивися, вона відкрила салон, вона шиє там різні речі. Каже, так, але в неї чоловік поліцейський. Я кажу, ясно. Але, кажу, ну це така трішки чоловіча професія, ну, мені подобається, це дуже добре, ми ж допомагаємо людям. І кажу, але правда те, що коли закінчуєш навчання, то тебе можуть послати в ван на 3 роки, ну, тобто в якесь селище, ти взагалі не знаєш, де, що там, хто там. Ну, так само, до речі, викладачів. Якщо студенти, які навчалися на вчителів, не здають оцей основний екзамен в кінці, то вони не мають права працювати в державній школі. Це багато, я знаю, молоді якраз таки йти в поліцейські і у викладачі, тому що там сама класна заробітна плата і бонуси, які дає держава. Так, я не перший раз чую, що дівчата хочуть йти на поліцейських. Це вже давно, 5 років назад, у мене знайомий, її донька 3 рази поступала. Вона каже, ну, може, вже все достатньо? Вона каже, ні, ще буду поступати. Я буду поступати, поки я не поступлю. А у другому знайомого дівчинка вчиться на хіміка і каже, я не хочу, я буду пілотом. Вона каже, чому? Тому що пілот заробляє 50 тисяч доларів. Я кажу, це нічого, що вона на хвилиночку має керувати літаком, в якому сидять люди. Це дуже відповідальна справа. Я знаю чудово, що багато жінок може краще воювати і все останнє робити. Але просто я бачила ту дівчинку, розумієте? Ну, це дівчинка-дівчинка. Який пілот? Я її бачила, я з нею розмовляла. Тобто я знаю, є такі дівчата, жіночки, які будь-якого чоловіка за пояс засунуть, розумієте? Це не в тому справа, але треба, якщо, тому що в неї подруга пішла на пілота. Я кажу, ну, не всі можуть бути пілотами, да? Не всі, і прокурорами не всі. Але зараз молодь, я бачу, ну, йде по тенденціям, де краще платять. Ну, хоча, мені здається, ця дівчинка, вона от за таким, все-таки поривом серця йде, тому що дуже розумні очі. Мені було приємно переговорити, я була здивована. Такі відповіді, так розповідає. А з якого ти міста? А вона каже, з Коні. Кажу, да ладно, я знаю, що Коні там взагалі закриті жінки, там в них, що ви розуміли, коли піст, то не то, що вони не їдять і не п'ють, в них ресторани зачинені, в них Коні, Мивлана оця зачинена, тобто люди не виходять, деякі взагалі на роботу не ходять. Там дуже строго. І вона живе, так каже, ви уявіть, я живу навіть не в самій Коні, я живу в селищі біля Коні. І в мене тато от такий. Він каже, іди навчатися. Ти, звичайно, вийдеш заміж, добре, але поки що іди навчатися. Мені так було приємно послухати дитину. Ну. Взагалі, знаєте, в нас одні стереотипи на рахунок турчанок, а вони зовсім різні. Зовсім різні, в принципі, так само, як і ми. Так само, як ми розбираємо деколи турецьких чоловіків. Ой, вони всі такі компліменти говорять, такі ловіласи, вони завжди обманюють. Неправда. Є хороші, є інтелігентні, є доволі такі, ну, достойні чоловіки. Так само і жінки. Але ми гребемо всіх під одну гребінку, і це дуже-дуже погано, тому що до нас таке саме починає ставлення бути. Тому відрізняйте людей, да? Робіть якісь висновки, не просто так подивившись чи почувши щось, а поспілкуйтесь з людиною, і тоді робіть висновки. Багато хто з іноземців віддають дітей в приватну школу, не знаючи, що в державній набагато краще у вчителів підготовка. І всі діти, які навчаються в державній школі, вони поступають у класні вузи. А ті, які в приватній школі, ну там, розумієте, ви платите гроші, вам будуть посміхатися і казати, що ваша дитина найкраща. Ну, вони мало куди поступають в якісь хороші вузи. Це я вам серйозно кажу. Це от такий
Парадокс. До речі, я запитала неї, кажу, ну дивися, ну в тебе не так багато знайомих, всі поліцейські, так? Вони будуть за тебе говорити? Ну, наприклад, щоб тебе не надсилати в ван, да? Там домовитись, наприклад, може таке існувати? Вона каже, корупція? Я кажу, да. Я не хочу. Ну, я особисто не хочу, щоб за мене хтось щось говорив. Куди мене пошлють, туди я і піду служити, працювати, значить так має бути. Я не хочу, щоб за мене хтось говорив. Я кажу, ну, в принципі, таке взагалі може бути. Він каже, ну, не можу нічого сказати. Каже, ну, так вона дуже розумна дівчинка, реально вам кажу, просто. Я була здивована, я деколи з жінками-турчанками от так не можу поговорити. Тому що вони всі такі, а ті-ті. А вона отака нормальна. Розумієте, отак. От вона просто, в неї правильне виховання батьків, без оцього сюсюкання, без заїскування, без обману. От як вона думає, так вона говорить. Якщо вона щось не знає, вона щось не знає. Тобто я була здивована, приємно здивована. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії, зараз знаходжуся у Марк Анталії. Зайшла в магазин «Джівіль», тут є дитячий одяг і для підлітків також є, але якість мені щось не дуже, знаєте. Багато суконь, до речі, для дівчаток, такий прям великий вибір і тканин мається на увазі, різна якість. І ну, кольорів, бачите, такі футболочки, спортивні кофти, таке відчуття, що ну, я, напевно, краще прострочу замок. Щось з замком явно в них не вдалося. Тобто, я не знаю, на якій фабриці вони це шить, але мені здається, що навіть не в Стамбулі. Хоча отут, дивіться, нормально прошито, без ніяких претензій. Але в деяких випадках щось таке страшненьке. Кольори непогані, дуже великий вибір. Тут асортимент, до речі, непогана ця спідниця, 170 лір. Навіть непогана, навіть щось нам дали на спідницю, уявляєте? Я була впевнена, що це просто штани, а от штани. Ой, бачите, їх просто дуже велика кількість, чорне і рожеве, воно більше до пудри, напевно, йде. Колготки, валізи тут також продаються, зараз лише побачила. Я сюди дуже рідко заходжу, тому що в мене вже нема таких дітей маленьких. Але там є і для підлітків. Купальники. Ну, слухайте, починаючи купальник, так, 120 лір. Ну, навіть непогана ціна, я вам скажу. Хоча мені здається, в Декатлоні така сама, Юля. Іграшки, звичайно, теж є. Сумки є. Всі зараз цієї форми шиють сумки, тому що реально Декатлон, коли зробив оцю форму, він просто 200 лір. Майже всі в Анталії купили цю сумку, тому що вона дуже зручна у використанні. І вже інші фірми всі собі, знаєте, а що нам? А в них якісь вже і більшенькі речі, зараз глянемо. Бо там всі менші. Є, дивіться, костюми для хлопчиків. Бачите? Зараз вам скажу, штанці коштують 400 лір, а піджак 800. Ну, скло, люди милі. Такі футболки, всі розмальовані, від 10 до 13 років. Бачите, розмальована. За якість, давайте, так, червона, 50 лір, супер трикотаж. Вже все, вже не те. Не скажу, що погане, але вже не те. І 100 лір. Розумієте, хоч бери в червоні, купуй. Що червоні – саме краща якість. Чомусь. Шорти отакі. По чому тут шорти? 200 лір. Що це у вас така за марка за 200 лір шорти? До речі, тут непоганий трикотаж є на футболках. У мене таке відчуття, що старий завіс, ті, що залишились футболки ще раніше, вони хороший трикотаж. А ті, які вже нові відшивають, отам вже не дуже хороша тканина. Бачите, від 50 лір навіть є шортики. Цей магазин «Джівіль», він кутовий, він знаходиться прямо біля Росмана. Масаж для шиї, бачите, коштує 10 хвилин 100 лір, 30 хвилин 280, і це бажаний час, написано recommended, ось вам видно. І чому я звернула увагу?
В мене Оля каже, я хочу масаж стоп. Будь ласка, масаж стоп. Нормально? В Маркенталії була, але вона каже, що в їхньому відділенні не роблять масаж стоп. Масаж стоп роблять лише в 5 Мігросі і в Терасіті. От там, будь ласка, за ціну вона не знає. Уявляєте? А я навіть не здогадувалася. Я бачила, що шию роблять, роблять. Я ніколи не бачила, що ви робили на стопу комусь. Буду в Мігросі запитаю. Зайшли в Панчо зараз. Тут дуже гарні вироби, але дуже дорогі. Знаєте? Але думаю, а вдруг? Є щось таке дуже дороге і хороше. Подивіться, яка є. Колір просто супер. Просто. Всім привіт, зараз зайшла в Horizon Spot. Тут є все для дому. Починаючи там, серйозно, ще калькулятор продаються. 659 лір. Нафіга собі. До речі, да, колись це був дуже дешевий магазин, самий дешевший. Зараз вже ні. Тому я зайшла подивитися на дешу ціни і піду порівняю з іншими магазинами. Тому що великий вибір всього, тут і лампочки є, і розетки, я не туди пішла. А у розчоски навіть є. Оце все, 40 літ. Я не можу, артисти. Зліпили, називається. Ось цей магазин і знаходиться прямо біля Маркенталії. До речі, саме тут ми взяли турецькі склянки, дуже гарні, за нормальну ціну, і кофеварку. Так, тому що в Маркенталії кофеварки взагалі нічого не було. Ну, електричні і все. А тут там якраз була нормальна ціна. Так що цілую вас, люблю, обіймаю, бажаю всім гарного дня, гарного настрою і перемогу Україні. Молимося за наших рідних, щоб вони швидше перемогли. Цілую.